Слава Богу, браті і сестри. Друга неділя серпня це є професійне свято певної категорії людей. І, як правило, в цей день пастор вітає всіх будівельників з, будівельників, з Днем Будівельника. Браті будівельники вітаю вас з цим святом. Взаємно привітали. Добре, добре. Ви знаєте, всі мужчини, коли привітали з Днем будівельника, почувствували себе будівельником. Що то за чоловік, який не построїть свою жінку? да? Каже в цьому світі. Але це не про нас. Ми ті будівельники, які будуємо свою сім'ю. Не строїмо, а будуємо. Ліпимо з маленьких частинок. Дружно, разом. Кожен із нас, до речі, Є тим будівничим, так написано в слові Божому, і самі як живе каміння будуємо себе в дім духовний. Тому всіх вас вітає з професійним святом. Наше завдання правильно будувати себе, правильно будувати себе дім духовний. Оскільки є таке свято, то буде і професійна тема, предмет технології будівництва, розділ… Монолітні конструкції, влаштування залізобетонної або монолітної колони. На цю тему мене надихнув брат Славік, який говорив на вечірньому служінні два тижні перед цим. Він говорив про колону або про стовп. Тому зачитаю перше Боже Слово, послання апостола Павла до Тимофія, читаємо. Третій розділ із 14 віршика. Це пишу я тобі і сподіваюся до тебе прийти незабаром. А коли я спізнюся, то щоб знав ти, як треба поводитися в Божому домі, що є ним церква Бога Живого, стовп і підвална правди. І наступний текст слово Божого послання об'явлення Івана Богослова, читаємо третій розділ, 12 віршик. Переможця! Зроблю я стовпом у храмі Бога мого, і він вже не вийде назовні, і на нім напишу ім'я Бога Мого, і ім'я міста Бога мого, Єрусалиму, нового, що з неба сходить від Бога мого, та нове ім'я своє. Ось такі два тексти хотів запропонувати для нас. Текст говорять про стовп. Перший текст про церкву, яка є стовп і підвал на правди. А другий текст Іван передає слова Ісуса Христа до церкви, яка в Філадельфії каже, що переможця я зроблю. Стовпом і брат Слав, він говорив, цю тему розвиваючи, що коли ми будуємо стовп, або це ж вона і колона, він приводив, наприклад, і колони залізе бетону і вибираються найкращі матеріали: хороший бетон, хороша арматура, і це все ліпиться до кучі. Я хотів би детально протися, як це відбувається. Перед тим як ця колона має ну, стати на своєму місці, як мають її влаштувати. То якийсь дядько, який має багато грошей, замовник, він задумав щось побудувати. І він дає завдання для архітектора, для проектантів. Запроектуйте мені ось так і так. Я хочу ось це і ось це. І завдання архітекторів: ну, поставити, розмістити ті конструкції або розмістити ті колони в правильному місці, зібрати правильні навантаження, які будуть на цю колону. Правильно запроектувати матеріал, з якого вона буде виконана. І коли вже є проект цього всього діла, тоді йде справа до виконання. Господь Ісус Христос і Бог Отець нас запланував на майбутнє. Він хотів нас, щоб ми були цими стовпами, стовпами у Домі Божому. І ще перед закладеним світом Він нас бачив. І для нас. Він приготував найкраще, що може бути для нас. Він дав нам своє слово. Це та арматура, ті стержні, які мають бути в нашому житті. Він пообіцяв, що буде Дух Святий, який наповнить нас. Він оприділив наше місце перебування. Він благословив наших батьків, які нас народили в цей світ. Господь наперед передбачив, що прийде Божий син. Ще нас не було, ще світу було перед закладеними світу. Найкраща умова для нас прийде Божий син, який буде приготовлений для нас, щоб ми були посаджені у домі Божому. І коли справа доходить до виконання або до влаштування цієї конструкції, приходить геодезист з приладом, який називається тахіометр, і він визначає координати, ставить хрестики, чи бувають такі невеличкі дюбельки. Оце місце посадки цієї колони. Отут вона буде сидіти. Це наші батьки, чи які Господь благословив, і вони ну, в певному місці нас народжують. Пізніше, ну, це є церква наша, в якій ми ну, зростаємо, в якій ми працюємо, в якій ми звершуємо наше служіння. Боже Слово говорить нам такі слова. Книга Псаломів читаємо 91 й псалом. Зацвіте праведний, як пальма, і виженця, немов кедр на ливані. Посаджені в домі Господньому цвітуть на подвір'ях нашого Бога, і ще в сивині вони будуть свісти, будуть ситі та свіжі, щоб розповідати, що щирий Господь, моя скеля, і в ньому неправди немає. Ми є посаджені у домі Господньому в найкращій будівлі, найкращі умови. Хоча буває якесь агресивне середовище, яке діє на нас. І ми бачимо, часом проїжджаємо по місту Києву і не тільки е, конструкції бетоні, колони. Вони старіють, вилушується бетон, видно, арматура, кородують і з часом приходять до аварійного стану. Але в нас є Господь Бог наш, який дбає про нас. Ми в нього домі посаджені. Він турбується про нас, що ми. До старості могли працювати, служити і виконувати своє служіння. Після того, як визначені координати нашого стояння, то треба пов'язати той каркас, про який я говорив. Це десь є слово Боже, яке є для нас зірцем, яке для нас є шаблоном, це десь є часом просто, але в першу чергу ми вірніше просто це є Боже Слово. І так має бути цей пов'язаний каркас, що він працював у всіх напрямках. Коли ти його розтягнути, то така продовжня арматура працює. Коли бокові навантаження, то поперек зав'язання така арматура. Там є маленькі такі зв'язочки, це наші молитви, які зв'язуються між собою. Після того, як зав'язаний цей каркас, то працівник він визначає ну, отбойники ставить такі, щоб ти не зрушився. Оці точечки, ці хрестики, їх можна перемістити туди-сюди. Але треба щось надійне. Це треба щось таке міцне, щоб ти не зрушився, коли ти будеш ну, обжатий тою опалубкою. Пізніше процес опалубки. Це десь можливо наш земний мешкальний намет. Це якісь обставини, це якісь друзі, які нас підпирають з усіх сторін, які нас зігрівають, які нам допомагають ну, стати міцними, стати. Крепкими, стати надійними. Бо коли ми покаялись, або приклад свіжого бетону, який вляли в клону, зняли опалубку, і він розплився. І так буває. Коли розривається опалубку, то той бетон весь витікає і його просто викидають. Він не потрібний нікуди. Тому на певний період. Нас огортає якась опаловка. Або е, другий напрямок, от, моєї думки, опаловка це наш, наше тіло, в яке ми маємо помістити, вмістити в собі працю бетону і арматури, працю Духа Святого і Божого Слова, Божих дарів і наших мінь, і наших талантів. В цю опалубочку ми маємо помістити Господню частинку. І тоді наша конструкція вона буде міцною. Переходить час, коли опалубку знімають. Наш земний мешкальний намет, він руйнується. Ти все закінчив свою працю. Але ти можеш бути стовпом і у Божому домі, у Божому храмі. Так написано: Переможця, я зроблю стовпом у моєму домі. Або інший напрямок цієї опалубки – ти затвердів, ти став міцний. А та любов і ласка, яка ну, необхідна для немовлят, вона знімається, тому що ти вже маєш бути підпорою для інших. Ти маєш бути міцним, надійним. Бувають випадки, коли будівельники не додивляться і трошки вищі на людь бетону. Що тоді відбувається? Беруть отбойника і все, що лишнє збивають. Вміточку тебе треба поставити. Бо над тобою буде ще інший. Бо над тобою буде працювати ще хтось інший. На тобою будуть інші конструкції. Ще пропустив такий момент, арматуру, коли в'яжуть, не просто ставлять атаки, уявіть собі, це якась плита чи якась соснова, не просто поставили арматуру. А знизу там мають вийти якісь випуска, вийти якісь штирі, до яких ти маєш зафіксувати цю арматуру. І цей нахлест арматури. Буває ну, одна третя всієї довжини цієї колони. Перед нами хтось інший був, який працював і оставив для нас зацепку. Оставив для нас, до чого ми маємо прив'язатися. За що ми маємо вхопитися? Що ми маємо продовжити працю інших людей? Ти не один в полі воїн. Ти не просто жінка-лота, яка стоїть стовпом ну, соляним для знамена інших людей. Ти в Домі Божому і під тобою багато-багато поверхів. Пам'ятай, ти маєш випустити випуска, щоб твої діти, щоб твої друзі, які поряд з тобою, вони також зафіксувалися на тобі. Після того, як виставляється опалобка, ставлять такі циркуля, які, які вирівнюють опалобку, щоб вона не була кривою. Коли вже все рівно? Вливають потрошки бетон, потрошки, по трошки небагато, і вкидають туди вібратор, який трасе, той бетон кликоче, виходить звідти пар, виходить воздух. Це певні випробування. Ти будеш міцніший, коли з тебе вийдуть всі порожнини. Ти будеш надійніший, коли Господь тебе випробує, а пізніше тебе можна буде експлуатувати. Тому, коли ми є посаджені у домі Господньому, і коли ми хочемо бути частинкою Божої будівлі, коли ми хочемо бути тим надійним стовпом, коли ми хочемо бути в церкві, яка є стовпом і підваленою правди, ти можеш зміститися, ти можеш десь поїхати, ти можеш бути кривим. З такими колонами, знаєте, що роблять? Обрізають по саму основу, і вони падають. Їх вивозять або на мусор, або в дробарку, а потім в дорогу кидають, щоб топталися по них. Багато пилюків, багато сукоту, молотків, багато всяких речей. Але над тобою і наді мною працює Господь, щоб ти був переможцем і щоб на тобі було ім'я написане: ім'я Господа, ім'я Нового Єрусалиму, ім'я Ісуса Христа. Будь підатливим! Коли колона не бере участі. У своєму будівництві, то ми, як колона Одому Божому, ми будуємо себе одім духовний. Наше завдання для себе обрати надійний стержень, надійну опору, надійний каркас, надійтесь на Господа. Якщо цього не буде, прийде випробування, і ти зламаєшся. До євреїв вороги приходили і казали, на що ви надієтесь? Ви надієтесь на Єгипет, на ненадійну опору, на очеретину надломлену, на яку увепрешся, вона сама зломиться, а тобі прошиє руку. На що ти надієшся? Якщо ти хочеш бути міцним і переможцем, надійся на Господа, будь підатливим. І тоді будеш переможцем. І тоді будеш у домі Господньому. І на тобі буде написано. Ім'я Господа Бога. Поможе мені Господи, і моїм братам і сестрам. Амінь. Пастор пропонував помолитися за будівельників. За нас будівельники, які будуть себе, але також за будівельники, які будують, які працюють своїми руками і, і оцей бетон там вібрують і ставлять арматуру або фінансують цю справу які ну допомагають іншим людям ми благословимо таких людей давайте станемо на наші ноги